наші хлопці гинуть на сході. Як повідомляє РНБО, за добу українська армія втратила одного бійця, ще 13 поранені. А донецька влада повідомляє, що у місті за вихідні загинуло 7 мирних мешканців і 20 травмовані. Вночі ж у зоні АТО було відносно спокійно, але вдень терористи знову поновили обстріли. Сьогодні о 10 ранку бойовики хаотично обстріляли містечко Авдіївка. Сюди екстремісти перекинули 10 одиниць бронетехніки. Інформацію щодо жертв уточнюють. У день найгарячіше було біля Нікішиного, Попасної, поблизу Кам'янки, Рідкодуба, Миколаївки, Новотошківського та Смілого. Загалом за минулу добу бойовики атакували українських військових 53 рази. Однак дісталося і бойовикам, знищено 8 терористів. Бандформування продовжують руйнувати Донецьк. Через обстріли пошкоджено багато будинків. Час від часу у місті виникають пожежі. Донецький аеропорт терористи зранку обстрілювали градами, потім намагалися штурмувати, а вдень пішли танками. Однак наші військові мужньо відбили усі атаки. І нині литовище залишається під контролем українців, стверджують в РНБО. Злітно-посадкова смуга Донецького аеропорту знаходиться у задовільному стані, вона може приймати навіть важкі літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку. Останні новини з передової нам розкаже наш кореспондент Дарка Оліфер. Вона зараз на прямому зв'язку. Дарко, добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, яка зараз обстановка у зоні АТО? Інна, тривають масовані артилерійські обстріли. Обстрілюють і Донецький аеропорт, його намагаються штурмувати і Дебальцевати навколишні прилеглі населені пункти. Я нагадаю, що Дебальцево знаходиться на стратегічній позиції. Це перетин Донецької та Луганської областей, і там знаходиться залізничний вузол. Тож там так само тривають бойові дії. Ми сьогодні були на передовій, спілкувалися з нашими бійцями, вони розповідали, і, власне, ми самі чули ці обстріли, які там зараз відбуваються. Кажуть про те, що стріляють не лише по позиціям наших військових, а й по мирних мешканцях, по населених пунктах, по їхніх будинках. І пояснюють, що коли лунає команда повітря, це означає, що треба кинути будь-яку справу і одразу бігти в укриття, у землянку, в підземний бліндаж, адже саме в такий спосіб можна буде якось врятуватися від наслідків мінометного обстрілу. По нам стріляють з цього, що є. З мінометів і саушок. Ну так от. Ну так ми живемо потихеньку. А буває часто, буває не дуже. Наприклад, вчора даже успів покупатися. А сьогодні 3 рази команда воздух, і бачите, і вже все на смарку. Несмотря на то, что сейчас день, несмотря на то, что большой ветер, ребята вообще не стесняются, как бы работают мобильные минометы по сектору, все пристреляно. Где-то здесь ходит наводчик, это мы и выясним, как бы. Все жарко. Окрім масованих артилерійських обстрілів, ще одним ворогом наших бійців є холодна погода, осінь. Вони досі у літніх одностроях, немає теплих речей, теплої білизни, дуже бракує і одягу, і обігрівачів, генераторів, оснащення. І кажуть про те, що поки що все ще не отримали обіцяну Міністерством оборони допомоги у вигляді теплих речей. Чекаємо теплі речі, кажуть, що НАТО снабжає нас теплими речами, вже досить багато їх є. Тільки щось не на одному бійцю, на нашому підрозділі, наприклад, і на підрозділах, які біля нас проїжджають на БТРах, на БРДМах, ми щось не спостерігаємо ніяких натовських теплих речей. Найбільшу підтримку вони мають від волонтерів і від священиків. Ми сьогодні бачили, як пан отець давав своє пасторське благословення бійцям і давав їм хрестики. Насправді, така досить буденна і звичайна річ у мирному житті, в тилу, там на передовій має величезне значення, адже в такий спосіб воїни мають саме таку моральну підтримку. І саме завдяки таким діям небайдужих українців і священиків вони тримаються. Не страшно навіть на даний момент. Ти знаєш, що ти воюєш за Україну, за рідних, за близьких, за правду.
Наостанок скажу ще й про те, що на тих позиціях, де ми сьогодні були, бійці ще скаржилися на те, що впродовж кількох днів вони не отримували продуктів і були змушені купувати їх за власний кошт. І тому просять звернути командування увагу на цю проблему. Інно. Дякуємо, Дарко. Прикро це чути. Це була Дарка Оліфер з останніми новинами з передової.